Перед початком розминки у залі школи імені Леоніда Жаботинського, де незмінно тренується Анастасія Манєвська, вона та персональний тренер показують спільні здобутки на міжнародній арені. Анатолій Орлов розповідає, вмовляти вихованку прогресувати у результатах ніколи не намагався. Це вольова людина, яка прагне досягти чогось у спорті. Цікаво, що стаж роботи у важкій атлетиці у Анастасії неповних 5 років. Тобто за цей час ми вийшли практично з нульової позначки та досягли, крім титулу чемпіонки Європи, ще й високого звання майстрині спорту міжнародного класу. Зараз ви бачите переможну змагальну спробу Анастасії Манєвської у поштовху на штанзі 127 кілограмів. Нею вона випередила суперницю на 12 кілограмів у загальному заліку двоборства. Результат Анастасії Манєвської – 225 кілограмів, 98 кілограмів у ривку та 127 у поштовху. Таким чином, вихованка подружжя тренерів Анатолія та Олени Орлових перемогла у ваговій категорії 81 кілограм у двох вправах – ривку та поштовху, а також показала найліпший результат у сумі двоборства. Якщо брати до уваги чемпіонат Європи серед дорослих, то це, можливо, трійка призерів із цим результатом. Якщо чемпіонат світу або Олімпіада, то це топ-10 спортсменок цієї вагової категорії. Тобто для мене це фінальний акорд у категорії молодь. Аби мріяти про гарні здобутки серед дорослих атлеток, доведеться ще попрацювати багато. Але я готова і морально, і фізично. Тренер Анастасії Манєвської розповідає, що полювання на перспективних спортсменок у сучасних реаліях завжди було нормою. І вже зараз поступово з ним починають розмовляти, аби Анастасія поміркувала про зміну прописки. Пропозиції є, але зараз я їх не розглядаю конкретно. Скажімо так, я сподіваюся, що після такого гучного результату на міжнародній арені рідна область повернеться до нас та поліпшиться фінансування. Я не можу сказати, що з підтримкою у нас все погано. Ні, але більше нас чомусь підтримують приватні особи та підприємці, яким спорт та, зокрема, важка атлетика не є байдужою. У фінському місті Рованіємі ще один учень Анатолія Орлова та Олександра Слободянюка Олег Ганзенко виграв 3 бронзових нагороди у ваговій категорії понад 109 кілограмів. Анатолій Орлов каже, що зараз його учень залишився у Києві на навчально-тренувальному зборі у таборі національної команди. Щодо планів, тренер повідомив, що зараз для Анастасії Манєвської буде нетривалий режим обмежених навантажень. За місяць розпочнеться підготовка до квітневого чемпіонату Європи серед дорослих, який має відбутися наступного року у Болгарії. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.